Каріна Пономаренко, учениця 11 А класу гімназії номер 1, ніч перед останнім дзвоником очей не стулила ні на мить. Думки заполонили все єство. Ось цей мандраж всередині, це щось незабутнє буде, і що тут, яке пройде дуже швидко. Не спав цієї ночі 11-класник Артем Цвітков. Щемливі відчуття хвилювали юнака. Турбування, останній дзвоник в останньому класі. Складно це прийняти, не віриться, дуже швидко весь час пролетів. Тому не міг погодити сам себе в голові цієї мислі. З трепетом чекала останнього дзвоника і Анастасія Куриленко. Сумно прощатися зі школою, однокласниками, проте попереду стільки незвіданого. Сьогодні Настя робить перший крок до своєї мрії. Хочу поступити на хореографа, тому що я люблю музику. Музика – це моє життя. Мама любила також музику. І воно, мабуть, передалось. Я думаю, що у мене все вийде, і моїх любимих однокласників також все вийде. Зранку четверга, 27 травня, на подвір'ї гімназії номер 1 весело і гамірно грає духовий оркестр. Класні керівники майбутніх випускників роздають останні поради перед урочистостями. Хтось поправляє випускну стрічку, хтось – зачіску, хтось фотографується, а хтось повторює віршовані рядки подяки, які підготував для вчителів. Батьки зі сторони спостерігають за своїми дорослими доньками і синами. Тата стримано хвилюється, мами ж навпаки, емоції не приховують. Сьогодні такий день, що не можна стримати свої почуття, не можна передати, просто я не знаю, що сказати. Дитина виросла, наче вчора був перший клас, наче вчора ми йшли маленькі, сьогодні вже дорослі. Добрий путь, всього найкращого, щоб в усіх була доля яскрава і світла, і щоб всі мрії здійснилися. Дякувати нашій школі, дякувати нашим вчителям, тому що все, що вони могли, вони вклали в них, і виростили, і поставили на світлу дорогу. Всього найкращого, в добрий путь. Знайти свою стежку в житті. Вступити в ті заклади, хто які обирає, зробити правильний вибір. Сьогодні прощаються з дитинством, вперше ступають на шлях дорослого життя 58 11-класників гімназії номер 1. Позаду у школярів – уроки, контрольні, перше ЗНО, перші перемоги та хвилювання. Розлучатися з талановитими, відвертими учнями до сліз не хочеться, зізнається директор навчального закладу Олена Рогальова. Ці випускники, ви знаєте, вони просто мали таку можливість проявити себе саме як найбільш творчих, креативних. І ті подарунки, які вони залишають в школі, це оформлені свої класи, своїми особистими малюнками, побажаннями. Це правда класно. Ці дітки були з нами 11 років, ідуть у доросле життя, але вони не залишають нас, ми не залишаємо їх. Ми їх любимо. Хочемо, щоб життя склалося якомога найкраще. Останні секунди і хвилююча мелодія дає старт святу останнього дзвоника. Креативним гімназистам – креативні урочистості. Колись звичну лінійку замінили останніми посиденьками за шкільними партами. Хід уроку – від педагогів – запитання, від учнів – влучні, подекуди з нотками гумору – відповіді. Вчителі, що викладали у 11-х класах, вкотре донесли юнакам, дівчатам життєві уроки. Школярі ж гідно їх засвоїли, отримавши за свої знання найвищий бал. Згадували на святі і про курйозні випадки шкільного життя. Як грали у сніжки через вікна, як розлили фарбу на підлогу в кабінеті і не змогли визнати свою провину, як співали на шкільних українських вечорницях, як подорожували. Все було щиро, від душі. Квіти, слова вдячності вчителям за розумне, добре, вічне, батькам за підтримку, розуміння, турботу, побажання однокласникам. Я хочу побажати їм гарної дороги. Я думаю, що все в нас все буде класно і щоб був мир. Хочу побажати ловити кожну секунду, тому що цей день буде лише раз в житті і просто насолоджуюся кожною минуткою. Просто, що я всіх люблю, своїх однокласників, і завжди буду їх пам'ятати і любити. Кожному вірить в себе, бо у них все вийде, вони всі мене розумні, всі добрі і гарні люди. Я їх люблю і гадаю, у них все буде в житті добре. Урочиста мить. Останній дзвоник сповіщає 11-класникам про закінчення школи. А
а далі просто неба на очах у схвильованих батьків, вчителів, одинадцятикласники танцювали шкільний вальс. Більше 3 місяців дівчатка-троянки вивчали танцювальні рухи. Нехай сучасний, але все одно трепетний і вічний.